Доброго, шановні колеги. Проблемою видобутку ісландського газу ми почали займатися з 2009 року, тому не спеціалістами нас назвати не можна. Перший є міжнародна організація, ми маємо свої філії за кордоном. З першої звістки, що прийдуть ці компанії до нас, з 2009 році почали вивчати власні технології гідророзриву газу. І в 2010-2011 році ми були готові до дискусії із фахівцями із Мінприроди, але що нас турбує? Нас турбує те, що існує відсутність прозорості в питанні і розвідки, і видобутку нетрадиційних газів. Агенція Сполучених Штатів Америки з питань міжнародного розвитку оплатила, або USAID, як ви знаєте, оплатила послуги консультантів, зокрема експертів із університету Колорадо, з інших університетів, які досліджували потенційні екологічні проблеми щодо видобутку ісландського газу методом розриву, власне, у Карпатському і Дністровському Донецького басейна. Цілковий документ був завершений 1 травня 2011 року. В травні 2012 року ми вже мали цей документ і ознайомилися з ним, але не формально. У липні громадська організація на зустрічі з представниками Мінприроди і компанії, що займаються видобутком нетрадиційних газів в Україні, звернулися з проханням оприлюднити цей документ офіційно, для того, щоб широкий загал, щоб народ України, а не просто деякі громадські організації, мали право ознайомитися із експертною оцінкою. Нам також, взагалі, в цьому документі немає, і не проводилася оцінка впливу на навколишнє середовище на, власне, не видобуток традиційних газів, а розвідку таких. Це взагалі опускається. Але розвідка спричинить не меншу шкоду, якщо не більшу довкілля, ніж, власне, сам видобуток. Окрім відсутності прозорості і бажання діалогу у питанні застосування методу розривів і видобутку нетрадиційних газів, матиме величезний вплив на Карпатський регіон, Дністровський, Донецький басейн, у нас відсутнє законодавство, яке б допомогло протистояти цьому впливу. У нас існувало таке законодавство, але місцеву владу і місцеві спільноти в 2011 році позбавляють права брати участь у процесі затвердження земельних ділянок для проведення розвідки нетрадиційних газів. Тобто, верховенство права і стаття 13 нашої Конституції, яка говорить про те, що земля і її надра є об'єктами права українського народу, не діє нині в Україні для більшості видів промисловості. І в даному випадку для розвідки і видобутку ісландського газу. Ми вивчили достеменно цей фінальний звіт, зроблений експертами проєкту USAID. І ми занепокоєні тією шкодою довкілля, яка спричинить розвідка і видобуток вищезазначених газів. Можливо, тому їх офіційно не прилюднять. Нас цікавить, які хімічні речовини будуть застосовуватися у процесі гідророзриву, які існують гарантії, що вони не забруднюють господарські землі і не будуть шкодити здоров'ю українських громадян, які об'єми води забиратимуться з підземних джерел води. На жодній із зустрічей персональних цих гіпотетичних компаній, які будуть займатися розвідкою і видобутком, на офіційних їхніх семінарах і конференціях, які проводили групу, на офіційні зустрічі у липні в Орхуському центрі перемін природи, на всі ці питання жодного разу ми відповіді не отримали. Натомість у нас були шестигодинні лекції експертів із Сполучених Штатів, з різних університетів і Карпатського університету Івано-Франківська. Після шестигодинних лекцій всій громадськості було дозволено задавати питання не більше 15-30 хвилин. На даній конференції семінари журналісти взагалі не були допущені. Для того, щоб привести такий аргумент, що не тільки всеукраїнські громадські організації занепокоєні таким питанням, я вам хочу коротко ознайомити із деякими основними тезами резолюції Конгресу Міжнародного союзу охорони природи, який проводив із 6 по 15 вересня 2012 року. Національний екологічний центр України і екологія права людини є членами цього Міжнародного союзу охорони природи. Туди входить 78 держав. Вони є офіційними спостерігачами Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І дана резолюція – це експертний документ високого ґатунку. Це резолюція про розвиток та розроблення нетрадиційних вихопних видів палива, в тому числі ісландського газу.
І, власне, представники 78 країн стурбовані, що метод гідравлічного розриву пласту має негативний вплив на довкілля, включаючи такі, як сейсмічні явища, як землетруси, суви, забруднення повітря, ґрунтів, забруднення великої кількості прісної води, зменшення кількості доступної чистої, безпечної води для місцевих громад, вироблення їжі та для природних екосистем. Вони визначають прогалини і невідповідності багатьох національних законодавств, багатьох держав, що регулюють розвідку нафти і газу та експлуатують її діяльність. І винятком Україна в даному випадку після 2012 року із закону України про регулювання містобудівної діяльності ми не встановимо виняток. Вони також стурбовані тим, що нині наукові знання про вплив гідравлічного розриву пласту на довкілля є обмежені. І це говорять доктори наук, а не просто зацікавлена громадськість, як нас називають, які ми не є спеціалістами. Вони закликають держави всього світу, відзначаючи, що рішення Франції і Болгарії про заборону видобутку сланцевого газу методом гідравлічного розриву пласту, а також призупинення численних проєктів у Німеччині, Великобританії, Румунії, Квебеку до отримання висновків додаткових досліджень. Відзначаючи це, вони закликають заборонити використання методу гідравлічного розриву пласту для захисту здоров'я людей та довкілля, поки такі заходи не будуть здійснені. В першу чергу, має бути безумовна заборона використання методу поблизу основних запасів питної води, що відбуватиметься на Львівщині, у районах сейсмічних розломів, аналогічно, районах з дефіцитом питної води, аналогічно Бродівську і Тернопільську область, місцях, що є об'єктами охорони природи, беручи до уваги характеристик біорізноманіття. Окрім того, вони просять зупинити видачу нових дозволів на видобуток нетрадиційних видів викопного палива шляхом гідравлічного розриву пласту з метою уникнення негативних впливів на довкілля та місцеві громади доти, доки не з'являться нові технології та методи, які будуть оцінені та схвалені незалежними науковими поглядами. І також Міжнародний союз охорони природи пропонує програмі ВСОПС екологічного права, в яку ми входимо, здійснити координацію порівняльного дослідження різних правових режимів, що регулюють розвідку і видобуток нетрадиційних викопних видів палива методом гідравлічного розриву пласту і дати поради щодо передових практик і відповідних проєктів законів або підзаконних нормативно-правових актів, до чого ми закликаємо наш клуб. Поки не зроблені порівняльний аналіз і не використані найкращі практики законодавства, допоки не вивчено достеменно цей метод гідророзриву пласту, призупинити розвідку і видобуток. Дякую.